Куценко – це людина талановита, яка розкрила себе. Він відчуває себе вільно в тому, щоб реалізовувати свій талант в будь-яких напрямках. От хочу – співаю, хочу – знімаю фільми, хочу – знімаюсь у фільмах. Подивимось, що буде наступним у нього. Людина-оркестр або просто Гоша Куценко знову відвідав Київ, де відіграв концерти своїм бендом. Та перед тим, як вийти на сцену, актор, що співає, влаштував автограф-сесію. Гуден, скориставшись нагодою, поговорив про те, у кого актор сам взяв би автограф. Я чого тут по автографам? Взяв би, Radiohead би, ребят би взяв, Мьюз взяв би. Вообще, рокеров уважаю, люблю. Да не только рок, вообще, всім музикантам респект, поклон. Музыканты, которые остались верны своей музыке, это вообще они будут играть в раю. Чи залишиться Гоша вірний своїй музиці, покаже час. Та минулий концерт показав те, наскільки Куценко любить бути на сцені з мікрофоном. Співак порадував прихильників не тільки своїм матеріалом, а доповнив програму каверами на Віктора Цоя. А вже для наступного концерту обіцяв вивчити слова пісень Святослава Вакарчука. Я не вмію отрабатывати програму, к сожалению, поэтому я с музыкантами прихожу получать удовольствие. Любой музыкант, на самом деле, который публично выступает, мне кажется, он делится удовольствием, которое получается от своей музыки. Мне кажется, это самый честный такой энергообмен в этом смысле. Так что я непредсказуем на сцене. До речі, про непередбачуваність. Не так давно у мережі з'явились десятки публікацій про скандал, який Гоша влаштував із організаторами фестиваля «Кінотавр». Це лож. Вот ціна жовтої преси. Ну, це, видимо, їх задача. Хто-то заробив на мені свої $100. Ну, отлично, пусть купить себе кефіра і розслабиться. Я тебе хочу так, що когда увижу то, розкажу тебе сразу, що... Куценко і його банда відіграли майже 2-годинний лайв, а на прощання співак все ж поділився з Гутином про те, що буде далі. Мой тепер шанс – це непредсказуемість. Я буду міняти свої обліки, свої творчі плани, творчі, як називається, сценічні амплуа. Буду міняти все, надіюсь, крім орієнтації. Дівчинка, Лена, спасіння нам!